Так, добрий день. З вами Мазур Ярик. Сьогодні у нас 16 вересня. Погода непогана. І я знов на ринку компанії. Великі. І така молоденька капуста. У нас 12 гривнів зрання. І такі баклажан величенькі, гарні. 16. Це секунд, але красиво казали, по 50 було. І огірочок 11 забрати. І така капусточка по 13. Фарш, фасоль 40 гривень. І петрушка гігантела по 30 гривень кілограм. Нормальні дітки. Тут такі дітки по 30 гарненькі. І такий геркулес по 25. І кабачок 10 гривень. Та нічого. І пекіночка 10 забрати. Такий перчик 5 гривень. 4,50. Поняв, розниця 5, опт 4,50. А що це у вас, центріон? Ну, типа такого, радше посажу. Зрозумів. І цвітна 45, кажуть. Я вас постійно по Ютубу бачу, так? Да? Може бути. Ні, я постійно Ярик, так? Да? Так, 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 красиво. На всім дивись. Ігірки, парість 35. І капуста є ще по 8 молодих. Ігорок молодий, 13 гривень. І такий геліус 20 каліт гривень. Красавець, світиться аж на сонці. І кабачок 9. І такі здорові 20 гривень. І такий перець по 5 гривень. І такий баклажан по 15. Такий по 30, а зелений? 15, а вон по 20. Понял, такі по 20. 5. По 17 і такі 5. 25, кажете, і 15, так? Да? 20. Красивий червоний, тепличний. 11. Така салатна. Є пекінка по 8. І є по 10 пекіночка. Сорти різні. Такі 18. І є по 8 молоденька. Залежить від якості ціна. Ну і звичайно сорту. Свіженька, тільки вирізали. Добре, такі брокколі 55. Красавець. А синя у вас? 16. І морква гарна, 6 гривень. І по 4 така ромашка. І як беруть? Питають. Питають, да? А так здавав по чому? Це перший раз, а тепер другий раз? 4, да? І цибулька по 6 гривень є така. І є по 6 вега, ну здорово. 25 сітки. Ну є по 20 і 10 є. Перший. Да, а так? 5 гривень. Так, 4,80 взяти. 4,80. А що це у вас, центріон? Центріон. Можна 4,50, якщо все зразу. Зрозумів. Зелений 8. А червоний? Роданий. 8. Добрий день вам. Добрий день. І зелений так продали? Так, так. По 8 продали зелений. Поняв. 50 хочуть добро подати. А перчик такий? 13, ясно. 30. 30. А червоні гарні? 28, 29. Розумів. Сортова 9,50. От такий об'єм. Сливка. І такий геркулес гарненький, двогорядка 23. Корінь петрушки. Хочуть або просять 40 гривень. Такий красивий асфон 11 гривень. І червоний польот 15 гривень. І хто-то питав мене по дайкону. Ще й казали королівський, не знаю, королівський він чи королевський. 8 гривень. Чорний 32, а такий червоний? 26. Такий салат 100. 40. І петрушка? 40.
Интересно. 150. 150. И? 70. 70, ясно. И кинза? 100. 100. Тут салат такий 150. Щавель? 30. Трохи зелені більше припало. Приїхало, я бачу. І цей? 45. Петрушка. Да, стало. Кінза потім? 50. 50? Так. І така по 9. Трохи крупніша, молоденька. Ну, нічого. Є об'єм, бачите? Двадцятка такі зелені гірки. Булечка 100 гривень. І така цибуля 100 гривень. Це ти з насіння? Ні. Поняв, цибулька. Зрозумів. А салат? 150. 150 салат. Привезли вже салат. І такі гарбуз є кашовий 4,50. Він зверху світлий, а всередині темно-темно, такі аж помаранчеві. Ну, хочу 3 гривні за ромашку таку. Орей 33, кажуть. Така красавиця по 6,50. Це вже перший ряд від вагової. І пізню капусту гарну привезли по 5 гривень. Та я бачу, красива. І об'єм. І буряк 6 гривень. Його мало. І 6,50. Медуза. Можете брати. Гнилі геть. Ні одної. Сітку берете. Можу спорити, що ні одної не буде гнилої. І у нас така картопля, перший ряд від вагової, 5 гривень. Красива, дуже красива. І ще у хлопців є рив'єра. Бачите, красавиця. 5 гривень. І, каже, слов'янка теж 5 гривень. І у хлопців морква така. 6,50 і боячок 6 гривень на опцію. І привезена з Белоруса Чернігов 6 гривень. І 6 гривень. Це що, Королева Анна чи Аризона? Аризона. Аризона. Об'єм є. А там воларе? Воларе є? А воларе? Це яке? Це вода? Да, воларе. Оце воларе. Теж така сама ціна? Так, 6. І це Білороса. Це Чернігов? Чернобильська картопля. Мені за воларе питали якраз, чи є у нас такий сорт на ринку купання є. Бачите, 6 гривень. І тут картопля по 6 гривень. Це Білороса, бачу, Білороса. І що в тебе це? Аризона. Такий кавунчик 7. А такі чорні 2 гривні. І ми з'їм 5 гривню. І ми з'їм 5 гривень. І сьопка 4 гривні. Дині багатенько у нас. І кавуна теж. Такі по 80. Раймонд. 4 хочете, так? Так, 4 хочу. А там? Ну і по 80. А вона трохи є. Так і по 80. І мене знаходять. Гривню хочуть. О, бачите, на рекламу. Хорошу кавуну. Так, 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 так. А відкрив він? Отак, малі купані. Нові купані? Малі. Малі, малі купані, ясно. Добре. Два хочуть. Хочуть два. А там, як договоряться, так? Поняв. 7-8. Чемпіон. 8. Гала 7. Сливка 5, груша 15. Товар повністю, яблучний ряд забитий. Коротше, яблука теж дуже багато. Такі яблучка 8 гривень хочуть. Так, якраз 8. А скільки? 6 гривень. 6 хочуть, дають. А що за сорт? Чемпіон. Чемпіона. Навіть така є ціна, бачите. Ми цього року казали, що вродили дуже багато, так що буде в нас дешеві, як то кажуть, яблука. Було по 25, але вже віддають останні по 15. Є по 18 такий. А якщо забрати, кажуть, навіть за 16 може додати. Кажуть, груша така 15, а така слива 8.
И сьогодні п'ятниця, ой, четвер, вибачаюся, є загрузка. А що за сорт? Страшний. Поняв, 16 гривень такі. Зняти, предположено. Така 12 гривень. 12 гривень, свіженьке сьогодні займає. А звідкіля? Звідкіля. Поняв. І такі гарні від 8 до 12. Залежить від сорту. І є на ряду чорнослив без кісточок. Кажуть, в'яли не 60. А копченого немає? Ну, йди сюди, пну. 60 гривень. Це в'ялини. І яблука непогані. А копчених немає, тільки в'ялини? Димлені. А? Це димлені. Це копчені 60. А в'ялених нема. Ні, дякую. А груші по такі по чому? Такі? Так. Такі 15. А такі? Ну, 35. А яблуко гарне? 10. 10. Красиве. Це що, чемпіон? Так. Поняв, дякую. І плівін 18 гривень. Оце яблучний ряд. Попав на персик 27 і 15 менші. 30. 30 гривень. Такий виноград. 30 гривень є. 35 і 15, ясно. Кизмис 35 і кардинал 32. Все залежить від сорту і якості товару. І загрузка. Клубніка була по 45, малина 90. І ще пройдуся по часнику, дехто каже, покажи часник. Мало, я ціну тільки показую, ну а так часнику вистачає, бачите. Оце часник сюди. Оце у нас часник. І часник від 40 до 80 гривень. Такі навіть хочуть по 60. Брокколі. А що за сорт? Карата. Карата? Добре. Кабачок 11 хочуть. Красивий 11, є самі 10. Зрозумів, є. Я бачив. Я пройшов даже і тих 13. Я бачив, так. І такий дайкон у нас вже привезли 17 гривень. На цьому я буду своє відео закінчувати. Бувайте всі здорові. Пишем, можна вже почати писати, хто що дає по чому, буде ще приємніше, так як вже давно таке не робиться. Ну а Ярику, звичайно, коментарі і лайк.